Таблетки калію-йодиду видають безкоштовно на Хмельниччині. Де можна отримати та як, коли і кому можна приймати? Створити додатковий 5-й клас у Хмельницькій гімназії просять батьки випускників початкової школи. Через що для цього звернулися до освітян громади. 200 шкільних портфелів із канцелярією для школярів планують роздати цьогоріч. Хто отримає шкільне приладдя до 1 вересня? Таблетки калію-йодиду віддають сімейні лікарі на Хмельниччині. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Аліна Костенко. За її словами, це йодна профілактика населення в разі радіаційної аварії. 4 таблетки для кожного члена сім'ї від 0 до 40 років. Ну, в вашому випадку це ваші всі брати і сестри для захисту щитоподібної залози після отримання сповіщення про радіаційну випадок радіаційного забруднення. Тобто ви випиваєте одноразово одну таблетку, і це ваш захист щитоподібної залози, тільки після сигналу тривоги про забруднення радіаційним полем. Так, про таблетки калію-йодиду на прийомі розповідає пацієнтці сімейна лікарка Аліна Костенко. Сама жителька Хмельницького каже, отримала пігулки на всю родину. У моїй родині 8 членів, і мені видали 4 таблетки для того, щоб прийняти їх у випадку радіаційної тривоги. Сімейна лікарка Аліна Костенко каже, усім пацієнтам дають роз'яснення щодо прийому таблеток. Дозування цього лікарського засобу 125 мг – це якби ударна доза, яка захищає щитоподібну, лише щитоподібну залозу від радіаційного забруднення. Ми пояснюємо пацієнтам, що у разі тривоги про радіаційну небезпеку вони мають одноразово прийняти дорослі по одній таблетці, тобто доза 125 мг, діти від 3 до 12 років по пів таблеточки. Маленькі діти – 1/4 таблетки. Це одноразова доза прийому цього лікарського засобу. За словами Аліни Костенко, Хмельниччина отримала 17 тисяч таблеток калію-йодиду. Забезпечення саме цим лікарським засобом – це функція органів місцевої влади. Зокрема, це завжди проводилось через систему цивільного захисту. Департамент охорони здоров'я ще в травні місяці отримали цей лікарський засіб як гуманітарну допомогу. В нас є електронна система, відповідно якої департамент бачить потребу і наявність лікарських засобів в закладах, і відповідно до цієї потреби йшов розподіл. Тобто в нашому випадку йшов розподіл на всі центри первинної медико-санітарної допомоги. Ендокринологиня Галина Буздиган каже, населенню не варто панікувати. Цю таблетку випивають одноразово. Діти старше 12 років, дорослі люди, вагітні жінки і годуючі мами. Діти від народження до місяця випивають лише 1/8 цієї таблеточки. Діти від місяця до 3 років – 1/4 таблеточки. І від 3 років до 12 років – половина таблеточки одноразово. Коли буде офіційна інформація, лише тоді у потрібних дозуваннях потрібно випити. Але є й та категорія людей, котрим приймати калій-йодид не має потреби. Після 40 років цієї таблеточки пити не потрібно. Пацієнти, у яких видалена щитоподібна залоза, які мали тиреотектомію в анамнезі, пити ці таблеточки не потрібно. Пацієнти, які хворіють на таке захворювання, як тиреотоксикоз або токсичний зоб, приймати ці таблеточки не потрібно. Начальник управління з питань цивільного захисту області Володимир Панасюк каже, ситуація радіаційного фонду в області наразі під контролем. Про 30-кілометрову зону спостереження Хмельницької атомної електростанції для всього населення, яке проживає в зоні спостереження, препарат калію-йодид. Це близько 31 тисячі упаковки. Щоденно, декілька разів на день, проводяться заміри радіаційного фонду. І радіаційний фонд у нас в межах норми. Ми слідкуємо, у разі якихось змін інформація буде негайно доводитися до населення області. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Виконуючи бойове завдання у населеному пункті Піски Донецької області, 14 серпня загинув старший солдат Віктор Кудерський. Чоловік був 1993 року народження. Віктор родом з Дережнянщини. Про це Суспільному розповіла спеціалістка інформаційно-технічного відділу Дережнянської міської ради Анастасія Суліна. За її словами, прощатиметься із Віктором Кудерським 27 серпня. Не стало ще одного військового з Хмельниччини Василя Ціолка. З воїном прощатиметься 27 серпня в Свято-Михайлівському храмі села Западинці Меджибіської
ЦТР громади. Про це повідомили у прес-службі Меджибіської селищної ради. Кажуть, прибуття кортежу з тілом загиблого очікується у селі Западинці завтра, орієнтовно о 9-й годині ранку. Станом на 26 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 46 250 російських військових. Противник втратив 1936 танків та 4251 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1040 артилерійських систем та 272 реактивні системи залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 202 гелікоптери та 196 крилатих ракет. За 184 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Створити додатковий п'ятий клас у Хмельницькій гімназії номер 2 просить ініціативна група батьків випускників початкових шкіл НВО номер 1 та ЗОШ номер 30. Про це розповіла голова ініціативної групи батьків Ірина Сімінкова. За її словами, батьки 27 дітей, які не пройшли конкурсний відбір до гімназії номер 2, підписали і направили клопотання до Хмельницького міського голови з проханням дозволити створити у гімназії не 3, а 4 п'ятих класи. Голова батьківської ініціативної групи Ірина Сімінкова розповідає, що її син не прийшов конкурсний відбір до гімназії номер 2 через те, що цього року там набирали не 5, а 3 п'ятих класи. Почали ходити з самого початку до директора гімназії, до Віктора Григоровича Байдича. Він йшов на зустріч з приводу того, що кабінет він би знайшов. Я звернулася до начальниці департаменту Кшановської Ольги Вікторівни. З цього приводу на мої всі прохання я отримала негативну реакцію, принципова відмова. Хмельничанин Володимир Белінський каже, що його син, випускник 30-ї школи, теж не прийшов конкурсний відбір до гімназії номер 2. Мій син проживає зразу ж біля самої школи. Тобто, якщо мені його переводити в якусь іншу школу по місту, це трошки є затратно по транспорту і по логістиці. Мені довелося дитину записувати в НВК номер 5. Що якби за кілометра 3 від місця проживання. За словами Вікторії Прохоренко, вони живуть у 3 хвилини ходьби від гімназії номер 2. Спочатку так на сайті гімназії я дивилася, що там буде диктант, контрольна з математики, як було всі роки. Потім буквально там за тиждень, за два сказали, що будуть тести. Нас взяли, слава Богу, в 4-ї НВК, дитини туди їздити 5 зупинок і 42 дитини в класі. І чому інші школи можуть собі дозволити брати 5-6 класів? Ірина Сімінкова каже, що після конкурсного відбору вивішали списки лише тих дітей, які прийшли до гімназії номер 2. Списки всіх дітей, хто вступав, з кількістю балів, які вони отримали, не було вивішено в гімназії номер 2. Чому так стається з гімназією номер 2 і чому так принципово не набирається цей додатковий клас, коли дітки потребують? З цими питаннями четверо представників ініціативної групи батьків звернулися до заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака. Якщо є, умовно кажучи, 100 учнів, а поступає тільки 50, то 50 залишається незадоволеним. Таке незадоволення, як цьогоріч, воно кожного року було. Перед початком відбору цьому директору якраз було рекомендовано відкрити, набирати не 3 класи, а навіть 5. Він сказав, що в нього немає приміщень. Директор Хмельницької гімназії номер 2 Віктор Байдич каже, що згідно із статутом, зарахування до їхнього навчального закладу відбувається за результатами конкурсного відбору. Згідно технічного паспорту, в гімназії передбачено 840 місць для дітей, які мають навчатися. Сьогодні навчається 1035. Фактично майже 200 чоловік переповнені класи. Згідно нашої стратегії розвитку гімназії номер 2, ми маємо бути академічним ліцеєм. Академічний ліцей передбачає 10, 11, 12 класи. І ми, відповідно, оптимізуємо середню школу 5 і 9 класи. Виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська розповідає, що цьогоріч формат конкурсного відбору до гімназії вирішили змінити і провести його за принципом мультипредметного тесту. Були висвітлені не результати в балах, а лише списковий склад, тому що нашим чинним законодавством це є конфіденційна інформація в кількості балах. До набору не передбачається, тому що вони повністю укомплектували ту кількість, яка була озвучена на початку конкурсу. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Акція «Шкільний портфелик» організовується 13-й рік поспіль, розповідає працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Боднарчук. Метою акції є забезпечення діток з числа сімей в складних життєвих обставинах, а зараз і числа сімей, які опинилися внутрішньопереміщеними особами. Ми їх забезпечуємо канцелярським приладдям, портфелями, щоб дітки змогли гідно навчитися в школі і мати всі необхідні матеріали для навчання. Кількість потребуючих осіб щороку зростає, каже Вікторія. Внаслідок війни в Україні, а також погіршення матеріального становища сімей, але можливості надати їм більше наборів зменшилось. Минулоріч ми забезпечили майже 500 діток з шкільним приладдям. Цьогоріч наш список налічує 200 діток, але запитів є набагато більше. За словами Вікторії, на пакунки для 200 школярів цьогоріч витратили майже 100 тисяч гривень, з яких третину коштів дало одне із приватних підприємств обласного центру. Спільно з ними ми закупили набори канцелярські, також небайдужі хмельничани, які долучаються і збором коштів, і безпосередньо приносять матеріали для навчання. Тобто всі, хто має бажання зробити добро, вони можуть посприяти діткам навчання. Працівниця благодійного фонду Анастасія Вергелес показує вміст шкільного портфеля. Портфель ми складаємо все необхідне для навчання діток, незважаючи на те, чи вони будуть навчатись онлайн чи у школі. Все, що необхідно для художньої творчості, це фарби, пензлики, також олівці. Також в наповнення входить зошити, пластилін, альбоми. Збір шкільного приладдя триватиме до 30 серпня, каже працівниця благодійного фонду. Вручатимуть набори 31 серпня. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Згідно вашого договору, ви написали 15 кубок. Віктор Мушинський з села Лісовод Городоцької тергромади приїхав за дровами на проміжний склад Городоцького лісництва. Замовив, розповів, 15 кубометрів деревини, аби забезпечити родину теплом у холодну пору. Вдома, каже, має пічне і газове опалення. Вирішив купити дрова для власного використання, для пічки, для дому. З війною в нашій країні, не знаємо, які проблеми будуть з газом, чи будуть, чи не будуть, але якось перестрахуватися на зиму потрібно. Одразу ж на місці чоловік отримує товаротранспортну накладну, після чого з повною машиною деревини їде в дорогу. Віктор Мушинський не єдиний, хто заготовляє дрова на зиму, попри наявність вдома газового опалення. Цього року, розповів лісничий Городоцького лісництва Сергій Садовий, краяни активніше запасаються паливним матеріалом. Люди приходять, беруть дрова, кажуть, ніби газ є, але може бути якась. Може його просто не стати, може він не буде дорожати, може його просто не стати. Сім'ю чимось обігрівати треба, дітки малі, там, внучата малі. Цього року в області вже реалізували 75 тисяч кубометрів деревини для населення, що дорівнює кількості, яку реалізували за увесь минулий рік. Попри постійний ріст попиту, дров має вистачити на всіх жителів Хмельниччини, каже начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Петро Пишко. Ми запланували до кінця року ще 60 тисяч кубів. Я думаю, що це буде цілком достатньо для потреб населення. До кінця року маємо таку надію, що вчасно до початку опалювального сезону забезпечимо всі потреби наших людей, котрі проживають на території Хмельницької області. Замовити дрова паливні можна онлайн через інтернет-магазин лісового господарства, розповів Петро Пишко. Там, зокрема, можна обрати породу деревини та локацію, де її забрати, а ще скористатися послугами з перевезення. Також можна безпосередньо звернутися до лісгоспу або найближчого лісництва, каже майстер лісу Городоцького лісництва Артур Савчук. Приходить людина в лісництво, їй для цього потрібно мати з собою документи, які засвідчують особу, і обов'язковий ідентифікаційний код. І по цьому ідентифікаційному коду робиться договір, заключається. Людина, кожна громадянин України може максимально випасти в рік 15 кубов дров. Кожна деревина для дров має специфічне маркування – пластиковий чіп зі штрих-кодом. На цьому проміжному складі Городоцького лісництва представлений матеріал з вибірково-санітарної рубки. Спочатку робиться відвод ділянки в рубку. Пишеться польова відомість переліку дерев, потім матеріально-грошова оцінка, технологічна карта розробки лісосіки. Після цього наші працівники можуть приступати до рубки
вирізки цих дерев. Паралельно в Ярмолинецькому лісгоспі, до якого належить Городоцьке лісництво, з 2012 року виготовляють паливну тріску. Її для опалення використовують теплокомуненерго області, розповів директор Ярмолинецького господарства Іван Кирилюк. Ми виходимо вже у місяць. Заготовляємо порядка 2000 кубометрів готової тріски паливної. Наша задача максимально завантажити теплокомуненерго цим ресурсом для того, щоб спокійно пройти опалювальний сезон, пройти зиму. Оце така стратегічна задача у нас стоїть перед підприємством, і наш колектив, мій колектив, справляється з цією задачею. Залишки тріски паливної експортують, розповів Іван Кирилюк. Так, каже, підтримують українську економіку під час війни. Зароблена наша гривня – це є пуля, 1000 гривень – це, образно кажучи, снаряд і так далі. Тобто тил має працювати. Тил має працювати для того, щоб забезпечити ЗСУ, для того, щоб сплатити податки відповідні, наповнити бюджет нашої держави. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Жителі двох сіл Старосинявської громади Пиляви та Олексіївки зібрали чергову гуманітарну допомогу бійцям ЗСУ, розповідає волонтер Михайло Скрипник. Земляки, каже, не припинили волонтерити. Вони продовжують підтримувати захисників. Водичка, там різні солодощі, цукерки, праніки, таке, що люди зібрали допомогти. Щоб хлопці поласували чимось смачненьким. Хочемо, щоб швидше це все прекратилося. Крім їжі та води, волонтер привіз скоби-їжаки. Зупиняти техніку противника, який намагається влізти на нашу землю. Їжаків зі старого армованого заліза, яке зносили жителі громади, виготовили місцеві. На один такий їжак, розповідає Михайло, пішло понад 150 метрів металевої арматури. А так зустріли бійці однієї з військових частин привезені подарунки. Дякую всім людям, які приймають участь. 744 ящики печива, 105 батончиків, 86 солоних крекерів, 3245 банок тушонки та 100 банок сала передали для Збройних сил господині з села Чорниводи Городоцької громади від початку повномасштабного вторгнення Росії. Як розповів Суспільному староста Чорниводів Віктор Пшонко, з перших днів війни в місцевій школі збираються вчителі та жителі села, аби готувати та передавати продукцію для потреб фронту. Зараз в Чорнивіцькій школі кипить робота. Виготовляють печиво, батончики і крекери. Марина Теклюк – мама трьох дітей, що навчаються в школі. Розповідає, збираються готувати в будні дні. Розповідає про один із рецептів випічки – солоні крекери. Він сольоний. Це для того, щоб можна було, ну, не завжди в хлопців є хліб і не завжди в них є можливість десь його взяти. А наш крекер, він, виходить, може бути із салом, може бути з якимось паштетом, може бути до супу. Все одно це є ситно, це є здорово і це для них ми стараємося. Марина Теклюк говорить, жінки на кухні, в яких і родини, і господарство, намагаються знаходити в будні дні хоча б по кілька годин, аби приготувати смаколики нашим захисникам. Мене покликали, сказали, прийти раз помогти, і я як прийшла, так вже більше не пішла звідси. Рецепти, з якими працюють на кухні, перевірені не одним поколінням чорнивіцьких господинь, розповідає вчителька математики місцевої школи Павлина Рубанік. Ми шукали старі рецепти, пробували, що нам вийде, що краще підійде для наших солдат, що доїде в першу чергу до них, тому що самі розуміємо, що це дорога. І ось вже на даний момент у нас злагоджене, скажімо так, випікання наших смаколиків. Нині борошно для випічки надав місцевий фермер. Зараз воно перемелюється в млині, розповідає місцевий староста Віктор Пшонко. Каже, люди активно допомагають продуктами. Хто міг, надавав і муку, люди дають тут жир, яйця. То, що може, що дівчата замовляють, по потребі стараються це надати. Віктор Пшонко говорить, люди в селі активно згуртувались допомагати Збройним силам, бо з Чорниводів до війська мобілізували найбільше місцевих жителів в громаді. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.